А? О! Хто ти такий, малеча? Голодний, з'їсиш? Ще один шматочок. Це історія, як я всиновив Джона. Окей, now have you ever been with a plane? Don't need a spatula. Ні, благаю, ні! Ай, дуже гаряче, дуже боляче! You deserve to be seen with somebody as bright as me. Скажеш? Не зупиняйся! Сип на мене сир! О, я прошу у вас вибачення. Те, як я буду їсти, вас не потішить. Якщо з вами діти, рекомендую їм покинути кімнату. Як ти, синку? Це Вік, мій батько. Ти вже стрибав з поїзда? Я в житті не стрибав. Наша зупинка! Серйозно? Де? Як він цього не передбачив?